Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. 19 постраждалих і майже 100 помешкань пошкоджені внаслідок ракетної атаки на Львів. Росіяни напередодні випустили по місту та області 7 ракет. Одну з них збили сили ППО. Постраждав дитячий садок, будівлі поблизу і приватні помешкання в області. Більше про той горосвісний ранок і допомогу, яку очікують нині містяни від влади, розкаже Оксана Ясницька. Старший малий пішов по курточку сюди, в шафу купе. А менший і чоловік і тут, отут. Тобто, виходить, кусочок цієї стіни нас рятувало, а старшого сина отут, оця стіна врятувала. Тобто, по суті, воно все прилетіло якраз в ту секунду і якось отак от вийшло. Ганна разом із чоловіком та двома синами прокинулись від звуку пролітаючих ракет, але не встигли добігти до укриття, як почалася серія вибухів. Жінка каже, дивом нікого не зачепило осколками. Після відбою вийшли з бомбосховища і побачили, як палає дах їхнього будинку. А коли їм нарешті дозволили увійти в квартиру, жахнулися. Все навколо потрощене, а стеля протікає після гасіння вогню. Звичайно, шкода, бо ми жили тут, наживали, знаєте, самі своїми руками багато чоловік. Робив сам, тобто свій помаленьку самі. А тепер, ну так, от в чому вибігли. Добре, що там документи з собою ще прихватили. Наразі Ганна разом з родиною планує переїхати до родичів, поки у їхньому будинку триватиме заміна даху. А ось квартира пані Алли вціліла, лише вибило вікна та потрощило гараж. Жінка каже, разом з рідними та сусідами відбулися переляком. Зранку її онук якраз мав іти у дитсадок поруч, куди прилетіла ракета. Це щастя, що це було ніч, а не день. У мене онук, йому 6 років, він почав рвати, і його трясло так, як я вам передати не можу. І малу також сусідську. На території дитсадка внаслідок прильоту утворилася 9-метрова вирва. В закладі потрощені меблі, вибиті вікна та двері, пошкоджений дах. Попередня комісія обстежила будівлю. Про збитки стане відомо після розбору завалів. Дітей дитсадок приймати не зможе ще довго. Станом на сьогодні, оскільки літній період, відвідувало близько 70 дітей. В кого є нагальна потреба, сусідні заклади будуть приймати дітей до себе. І наші працівники підуть також разом з дітьми працювати. Внаслідок ракетної атаки постраждало 19 людей. Серед них до медзакладу доправили двох пацієнтів у стані середньої тяжкості. Це чоловік 49 років та 60-річна жінка. В чоловіка була діагностована закрита черепно-мозкова травма, а в жінки перелом правого плеча. Це сьогодні вранці по місту Львову. Чоловік госпіталізований після всіх необхідних обстежень нейрохірургічне відділення, жінка після надання невідкладної медичної допомоги відправлена додому під спостереження сімейного лікаря. Загалом у Львові та області пошкоджено 120 помешкань, вибито близько 500 вікон. Потребують заміни покрівлі щонайменше 10 будинків. Місто вже виділило 20 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків ракетного удару. Мешканців, чиї квартири не вціліли або не придатні для життя, відселили. Ми, як у місто, не даємо людям можливість зараз проживати в інших локаціях. Вони мають вибір. Це або орендувати помешкання. Тут у нас вже є готова схема. За однокімнатну квартиру в місяць ми компенсуємо 10 тисяч, за двокімнатну – 12, за трьохкімнатну – 15 тисяч. Або тимчасове житло, також поруч є тимчасове містечко. Також постраждалі можуть подати запит на платформі «Дія» на отримання компенсації за ремонт. А це 200 тисяч гривень. Оксана Ясницька, Тарас Оленець. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.